питання України, питання Криму, тимчасово анексованого, питання Донбасу тут у пріоритеті серед усіх країн. Я нагадаю, що будь-яка країна, яка бере собі слово, і вона починає безпосередньо з теми Криму і те, що Росія є агресором і окупантом, і закликають її забратися з території України. Вже завершилась перерва, вже півгодини продовжується. Наступна частина, вже друга на сьогодні частина цієї наради ОБСЄ. І далі вже скоро виступатимуть з трибуни на міжнародному майданчику кримські адвокати. Безпосередньо саме зараз маємо змогу поспілкуватися з Лілією Гіміджі, вона є адвокатом, так само матиме слово. Я вас вітаю. Добрий день. Ну, розкажіть, будь ласка, які теми в першу чергу будете піднімати і до чого саме будете закликати сьогодні на міжнародному майданчику? Ну, сегодня на сессии пленарного заседания будет подниматься тема средств массовой информации и, собственно, преследования журналистов. Я сегодня хотела осветить тему преследования гражданских журналистов в Крыму, активистов крымской солидарности, которые стоят у истоков гражданской журналистики, документалистики в Крыму, и, в частности, о ее координаторе и активисте Сервере Мустафаеве, правозащитнике, который известен далеко за пределами Крыма. Сьогодні у першій частині Російська Федерація, коли мала слово, вони сказали, що навпаки це в Україні притісняють українських журналістів і взагалі тут немає свободи слова і так далі. Чи маєте чим апелювати? Чи маєте факти підтверджені те, що безпосередньо у Криму, тимчасово анексованому Російською Федерацією, якраз і відбувається оце притіснення, порушення прав людини і так далі? Безусловно, масса дел в Крыму, которые именно связаны с преследованием гражданских журналистов, активистов. Я могу называть массу имен. Это и Ремзи Бекиров, по которому сделали заявление ряд международных известных журналистских организаций. Это и «Репортеры без границ», и различные правозащитные организации. Это и Ремзи Бекиров, и Нариман Мимидиминов, и Руслан Сулейманов. Эти имена можно перечислять и перечислять. Мои коллеги будут говорить сегодня о других активистах крымской солидарности, которые также стояли у истоков документалистики в Крыму. Это Сиран Муртаза и ряд других лиц, которые были задержаны в результате массовых задержаний в марте 2019 года. Дуже вам дякую за це. Будемо очікувати, звісно, ваш виступ. І ми обов'язково в ефірі АТР будемо це транслювати наживо. Ну, отже, я тут залишаюсь на цій нараді ОБСЄ. Ми з Альвіною Сідблаєвою, моєю колегою, тут триматимемо вас у курсі всього, що тут нині відбувається. Катю. Дякую, Олег. Чекатиму від тебе на нові новини з наради ОБСЄ щорічної. Нагадаю, це був наш кореспондент Олег Борисов наживо з Варшави.